Антоній, святий Антоній, який сьогодні прибуває в тих великих гривнів, я приїхав до себе додому. Оце його постійний дім, це його санктуар. І тут, власне, заносимо постійно наші ці молитви, прохання до Бога за його ставництвом. Тому сьогодні особливо радіємо, що Антоній є зараз в цьому повністю тут, у нашому місті Львові. А особливо цей вівторок, він тут разом з нами, що вони могли в цьому місці віддати честь Богові і просити Бога за його посередництво. Чи всі мають дари оздоровляти? Чи всі мовами говорять? Чи всі пояснюють? Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав свій народ. І розійшлася ця мова про нього по всій Юдеї та по всій країні. Слово Господнє! Signore Edua, carissimi confratelli francescani, carissimi amici, fedeli, devoti di Sant'Antonio, buonasera a tutti voi. Ваше Пресвященство, дорогі брати, францисканці, всі друзі, парафіяни, добрий вечір. Vi portiamo uno speciale saluto da Padova, dalla Basilica di Sant'Antonio, dalla grande comunità francescana di quel santuario. Ne siamo vam особливі вітання з Падуї, з Базиліки Святого Антонія, з нашої спільноти францисканців, які там працюють. Anche a Padova, in quest'ora, si sta pregando, perché è martedì, si sta pregando Sant'Antonio e si prega per tutti i devoti di Sant'Antonio sparsi nel mondo, ma anche per questo pellegrinaggio delle reliquie qui in Ucraina. E також в Падуї, власне, в цю годину також триває молитва за Святий Вівторок, за Святого Антонія. І завжди ми молимося за всіх шанувальників Святого Антонія, але сьогодні особливо там їхня спільнота молиться за тут, за Україну, за паломників, які приходять до Святого Антонія зараз у нас. Чим йому титул доктора церкви? Ecco, Pio XII l'ha definito dottore evangelico. Папа Пій XI дав йому титул доктор євангельський. Sant'Antonio in tutte le immagini tiene sempre un libro in mano. Святого Антонія показують в іконографії завжди тим, який тримає книгу в руках. E il libro che tiene in mano Sant'Antonio è la Sacra Scrittura. È la Bibbia. Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Бачили наші добрі вчинки і прославляли Тебе,
нашого Небесного Отця, через Христа, Господа нашого. Молись за нас, святий Антонію.